Всім привіт, це нова частина нашого з вами шопінг-влогу, і сьогодні я в Лавіні. Я не впевнена, що цей влог можна назвати літнім, адже тут буде досить багато речей для осені. Але все ж таки, перший магазин це де-факто і тренч кавового кольору за 2500. Ось так він виглядає, у нього ще є поясок на талії, далі за 2000, вже світлий тренч. Тут також поясок, і, до речі, він просто зав'язується на якийсь бантик, або, ну, як ви захочете його зав'язати. І ще є ось такий за 2000 в світлому кольорі. Далі манекени, якби йдуть до школи або для університету. Наприклад, сорочка, яка на манекені, 799 гривень, 599 гривень, ось ця спідничка, яка також була на манекені. За 1000 гривень є ось така ось зіпка в сірому кольорі та кишеньками знизу, як ви бачите. Далі за 900 гривень ця сукня, яка також була на манекені. Ось ще раз вам покажу. Тут, до речі, рукавчик, як ви бачите, прозоренький, такий гарненький. 900 гривень штани чорного, такого чорно-синього кольору. І там ще знизу є ось такий от розріз, можна так сказати. Ось, як ви бачите. Далі, 1699 гривень піджачок. І за 599 гривень є блузка. Тут також прозорий рукав. І тканина така сама, як у тої сукні. За 699 гривень є блузка у маленьку квіточку, ось таку. За 799 гривень сорочка з довгим рукавом. В різних кольорах є, наприклад, темніший, світліший колір. За 799 гривень ще ось така сорочка. Тут ще кишенька, як ви бачите, на грудях. За 1000 гривень сарафанчик, сукня, горошок білий, досить гарно. 799 гривень спідниця. За 899 гривень чорні штани з резинкою на талії та кишеньками з боку. 1099 гривень сукня біло-чорного кольору. Розфарбовка зебра, можна так сказати. 449 гривень спідниця з кишеньками по боках, білому кольорі. Ось така вона гарна досить, як на мій погляд. Далі, 449 гривень, ще знижка. Я, до речі, цю спідницю раніше приміряла ще в перших своїх шопінг-влогах. І за 499 гривень ось така ковтина чорно-білого кольору. 799 гривень спідниця з поясом на талії, ось таким прикольним. А також за 399 гривень спідниця шорти. Тобто під низом є шортики ось такі. А також кишеньки з боку. 299 гривень сарафан в смужку біло-чорний. А також ось такий кардиганчик за 699 гривень також в біло-чорну смужку. 799 гривень чорна сукня з довгим рукавом, а також ось таким вирізом зверху. Далі, 699 гривень сорочка з коротким рукавом, білому кольорі. Тут ще ось так, як ви бачите, підкатані ці рукавчики. 499 гривень ковтина зелено-білого кольору. 1299 гривень сукня червоного кольору з поясом на талії, довгим рукавом і взагалі такий діловий стиль, можна так сказати. 799 гривень сорочка з довгим рукавом, також червоному кольорі. Далі ще піджачок під це все, 1699 гривень. Далі за 899 гривень товстовка, у неї ось такий комірець, або я не знаю, як його ще можна назвати, вона в смужку біло-чорного кольору. За 699 гривень сорочка з довгим рукавом, 899 гривень також товстовка в чорному кольорі та з малюнком ось таким. 799 гривень піжама з Гаррі Поттером, з листом з Хогвартсом. Також є штани ось такі, воно все йде в одному комплекті. Тому це все коштує 799 гривень. Далі знову 799 гривень піжама з Гаррі Поттером. Тут вже у нас показан Хогвартс. А штани у нас з значком Гаррі Поттеру, можна так сказати. Точніше ж його ініціалами. Знову за 799 гривень Гаррі Поттер, знову ж таки Гриффіндор. І тут штанці вже йдуть ось такі в клітиночку синьо-червоно-білого кольору.
Далі літня піжама за 699 гривень з мінімалусом. Тут футболка йде та ось такі шортики в горошок білий. Далі ще ось така супер мила сумочка рожева з сердечко 799 гривень. І далі так, як вже знову ж таки школа, університети, все таке. Від 349 гривень ось такі портфелі є. Мені, власне, сподобався, наприклад, ось цей. Він коштує десь 500 гривень. Точно не пам'ятаю, чомусь не зняла вам ціну, але все ж таки. Ось такий тут асортимент. Ще є ось такі, це з чоловічого відділу. Але, в принципі, вони і для жінок підійдуть. Тобто, я не бачу в цьому різниці. Далі, Теранова. Тут досить гарні штани за 1200 гривень. Ось такі чорні з білими швами. І просто супер, вони мені дуже сподобалися. 449 гривень топ, звичайненький такий. Далі 699 гривень худі, укорочене. Також 349 гривень оверсайз футболка, ось така з метеликом. І за 849 гривень є ще ось таке худі з надписом в чорному кольорі. 949 гривень худі з капюшоном та кишеньками. Є в білому, є в чорному кольорі. 1299 гривень жилетка в чорному кольорі, ось такому, а також є ще в білому кольорі. За 1199 гривень є ось такі білі джинси, а також ще за 99 гривень ось такий рожевий топ. За 119 гривень можна придбати ось такі футболки, тут різні принти, як ви бачите, і взагалі починаються вже літні розпродажі та просто знижки на товари літні. За 699 гривень шорти, за 79 гривень ось такий топ звичайний, в жовтому кольорі є, а також є в ось такому салатовому. Далі 1899 гривень, ось таке пальто досить гарного кольору, як на мій погляд. 999 гривень сукня червона і чорний леопард, 699 гривень тренч. По знизці зараз тут також поясок, який зав'язується на талії. 899 гривень ось такий сарафан, зроблений під шкіру. А також є ще з того самого матеріалу топ, він коштує 499 гривень. І далі за 599 гривень ось така спідниця, шорти. Тут, як ви бачите, шортики знизу йдуть. За 1099 гривень знову у нас худі з капюшоном ось таким та різними надписами і в білому кольорі. Далі магазин Кроп. Наприклад, топ за 359 гривень, ось такий він а-ля веселка. Далі спідниця за 759 гривень в чорному кольорі, ось така вона файна. 359 гривень топ білий, є ще ось такий самий, тільки чорно-білий. Ще є футболка за 459 гривень, ось така вона в чорному кольорі з білим малюнком та надписом. Оверсайз. За 1299 гривень ось така от зіпка, можна так сказати, або просто курточка пухнастенька в білому та чорному кольорі. Далі, 699 гривень сарафан коричневого кольору з метеликами ось такими. 1299 гривень худі з малюночками ось такими мініалістичними. За 1099 гривень біле худі з капюшоном та ось такою аніме-дівчинкою. 599 гривень футболка зі Спанч Бобом. 1799 гривень ось такий білий молочний тренч на осінь. За 359 гривень біла сукня, тут ще є ось такі от затяжки спереду. Також за 159 гривень топ. Чорний з квіткою, за 159 гривень знову ж таки білий топ з надписом. 459 гривень сукня, вона з надписами різними чорного кольору і білі надписи. 199 гривень ось така блузка, сорочка, не знаю як правильно, і тут дивіться, тут плече виходить, що відкрите, тобто ось так воно одягається, там бретелька, а тут воно ось так звисає. 359 гривень сукня ніжно-зеленого кольору та довгою спідницею. За 199 гривень футболка чорного кольору з надписом «Not sorry».
199 гривень білий, звичайний ось такий топ з дірочками. Та за 1399 гривень є ось така курточка в чорному кольорі. А також ще я знайшла ось таку от зіпку за 799 гривень в чорному кольорі та кишеньками. Знизу 1400 гривень, знову зіпка, але тут вона білого кольору, і тут ще є ось такі метелики два спереду зі стразиків. 2199 гривень курточка, зроблена під шкіру, а також за 559 гривень біла сорочка в університет або школу. 799 гривень спідниця з ремінцями по боках. І за 599 гривень ось така чорна, звичайнісінька, без нічого сукня. Ну і також я тут знайшла портфелі різні. Ось, наприклад, за 899 гривень чорний портфельчик. Звичайненький ось такий. Далі магазин «Нью-Йоркер». Почнемо з зіпки за 799 гривень. Я, можливо, приміряла навіть, але тут надпис цей взагалі не катий якось. Та в білому кольорі ще є. За 699 гривень просто суперський колір, такий м'ятний ось цього худі. Є капюшончик і є кишенька. Тут я намагаюсь передати його, бо камера не передає цей колір гарний. За 700 гривень светрик в зеленому кольорі є з горлишком. 599 гривень рожевий светр на осінь. Ось так він виглядає. Досить м'який, до речі, і приємний, в принципі, на дотик, як на мій погляд. Також є ще в сірому, білому та чорному кольорі. Тобто 4 кольора. 799 гривень, знову ж таки, зіпка. Цю я вже приміряла, але це з чоловічого відділу. І тут є ще підвох, те, що після цієї зіпки залишаються ось такі от штуки на одязі. 799 гривень штани в різних кольорах. Тут ще резинка знизу. 599 гривень топ джинсовий, досить гарний, як на мій погляд. І ось так він виглядає на манекені. І спідничка ось така. Цю я вже багато раз показувала вам в минулих влогах. Далі, сінсей. За 719 гривень ось така сукня у вигляді сорочки. Тут є ще поясок на талії, який можна зав'язати. За 549 гривень светр в рожевому кольорі. Такий гарний колір. 549 гривень знову светер, але в смужку вже. 549 гривень сорочка з довгим рукавом, блакитно-білого кольору, в смужечку. 279 гривень знову сорочка біла вже. Далі сарафанчик ось такий за 219 гривень в краплинку білу. Футболка Барбі 399 гривень, ось так вона виглядає, рожевенька, ну Барбі, що ж ви хочете. 169 гривень топ зелений, ніжно-зелений такий колір, і позаду ось так він виглядає. 169 гривень чорний топ з білим візерунком, 329 гривень сарафан в білому кольорі прямого крою такого, 239 гривень сукні рожевого кольору, 169 гривень звичайна ковтинка ось такого тілесного якогось кольору, 169 гривень знову сорочка з довгим рукавом, вона такого бордово-білого кольору, 399 гривень чорна футболка з Шреком, також є ще за 399 гривень вже біла футболка із Том і Джері. Далі піжамка за 499 гривень, ще є за 399 гривень, знову ж таки, піжамка помаранчевого кольору, тут ще ось такі от шортики звичайненькі. І тут вже починається осіння така тема, осінній такий декорчик. Тут я вам просто показала загальну картинку. Ну і далі рубрика «Мої покупки». Так, я все ж таки дещо купила, хоч нічого не показувала на собі в цьому відео та не приміряла. Саме я купила ось ці штани з Теранови. Насправді купувала я їх не в Лавіні, а в іншому місті, тому що за декілька днів до зйомки цього відео я заходила в Теранову і побачила їх і придбала. Тому саме через це і не було відео з примірочної з цими штанами. Ну і власне, ось я залізла на ліжко, щоб вам
прям все показати, як воно виглядає на мені. І я дуже задоволена, тому що, як ви знаєте, от з самого початку, по суті, як я почала знімати шопінг-влоги, я шукала саме такі джинси, але якось знайти їх не могла, тому що вони то не сиділи на мені, то просто не було їх. Ну, а так, то мені вони просто супер, як подобається оцей одниз широкий. Просто класно, я вважаю. Ну, а зараз я, як завжди, покажу трохи поближче ці штани. Як ви знаєте, в кінці я завжди показую трохи поближче одяг. І, до речі, і я десь загубила бірку. Я не знаю, де, але факт тому, що десь вона пропала. Але в будь-якому випадку вони коштують 1199 гривень зараз по знижці. І тому я вважаю, це просто супер. Ну, а поки ви дивитесь на штани поблизу, я вам кажу дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку про це відео. Підписуйтесь на канал та на всі мої соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ну і бувайте, до нових зустрічей! Всіх люблю та обіймаю!